Спортивна підготовка та вік до 18 років – такі головні вимоги до учасників чемпіонату. Деякі з більярдистів роблять перші кроки, імена інших відомі цілому світові. Серед найтитулованіших – Віталій Пацура з Києва. Цей спорт хлопець відкрив для себе 7 років тому, а сьогодні він є вже бронзовим призером чемпіонату Європи. Секрет успіху, напевно, всі знають – це тренування, тренування і ще раз тренування. Треба тренуватися по 5 годин в день, щоб досягти хорошого успіху. Бажано кожен день. Та незважаючи на досвід, Віталій впевнений, здобути перемогу буде нелегко. До того ж, попереду на спортсмена чекає зустріч з головним суперником. Саме головний для мене конкурент – це Нікіта Руденко, я вважаю так. А чому? Ми вже зустрічалися з ним на Кубку України в фіналі, і він мене обіграв. У киянина Микити Руденка перший дорослий розряд. Його девіз – прагнеш перемоги, викладайся по максимуму. Просто спокійно грай, прикладуй максимум зусиль до гри і все буде. Є ким пишатися хмельничанам. Великі надії краяни покладають на кандидата у майстри спорту Олександра Гару. На тогорічному чемпіонаті України хлопець здобув 1 срібну та 3 бронзові нагороди. За перемогою прийшов і цього разу. За поруку успіху спортсмен вбачає в постійних тренуваннях. Прийомів таких немає, просто потрібно тренуватися, досягати високих цілей, я вважаю. За більярдним столом зустрінуться не лише хлопці. Одна з учасниць змагань, Любов Жигайлова з Дніпропетровська, днями здобула перемогу на чемпіонаті України з більярдного спорту «Піраміда». Тут також не хоче пасти задніх. З яким настроєм їхали на цей чемпіонат? Щоб постаратися виграти, знаю, що суперники є такі, як Даша Сиранчук, Богдана, які дуже добре грають і ставлять хорошу конкуренцію. Зазвичай зустрічі Богдани Соломки та Любові Жигайлової закінчувалися на користь останньої. Та цього разу Богдана сподівається випередити чемпіонку. Сподіваюся, що все буде добре і що золоті медалі будуть. Перемогу здобуде той, хто не буде зволікати. Пол надає перевагу швидким та впевненим у собі. Це гра динамічна, вона більш молодіжна. Особливість яка? Тобто, коли розбивають піраміду, вони закінчують партію, є таке прислів з кия. Тобто, він, спортсмен підходить до стола, зразу розбив і зразу всі шари забив в лузу. Кажуть, як грають шар під шар. За підсумками змагань буде сформована національна збірна для участі в чемпіонаті Європи. Ярослава Іщенко, Іван Мовчан. Для інформаційного випуску.